Райдери вітчизняних зірок – цікава тема. Іноді список потреб артистів дійсно дивує. Популярний український співак, композитор і автор пісень Олег Винник розповів про свої вимоги до організаторів концертів. Як виявилося, запити у співака дуже скромні. Як можна менше жиру в стравах, понтів немає абсолютно ніяких. Так, алкоголь, але це не означає, що я його п'ю. Просто про всяк випадок. Пляшка віскі і, можливо, біле вино, зізнався Винник. Співак зазначив, що не вимагає екзотичних страв, хоча й дуже їх любить. Усі понти в райдері – це вигадки для того, щоб про тебе люди поговорили, додав Олег.